мочування крапивою помідорів. Маємо грядочку помідорів. Травень 2017. Наші помідорки. Ми їх так пообкладали гілочками обіпіхи, щоб від вітру і від жари. І мочуємо їх крапивкою. Крапива дає вітаміни різні. Захищає наші помідорки. Ми маємо крапивку. Беремо її і вкладаємо. І вкладаємо її під помідор. Одна крапивка, друга крапивка. Так ми мочуємо помідори крапивою. І нехай нам все гарно родить.